Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова, і ми починаємо наш денний випуск новин. Розбитий фундамент, протікання стелі та потертий паркет. Обласний шаховий клуб понад 3 роки очікує обіцяного капітального ремонту. Куди й ділось минулорічне фінансування? Та чи планують взагалі реставрацію архітектурної пам'ятки? Дізнавалась Вікторія Чернявська. Любов Білова вже 4 роки водить онука на заняття до шахової школи. Жінка каже, спортивний клуб став улюбленим місцем для всієї родини. Дуже добре, що в наше час є для дітей такі місця, де дітки можуть з удовольствием приходити і грати, отримують велике удовольствие. Але дуже жалко, що по технічним або якимось причинам не можуть зробити ремонт. Ми боїмося, коли йде дощ, щоб не залило, коли сніг, щоб не потекла криша. Ну, дуже би хотілося, щоб допомога якась була оказана. Особливо ситуація загострилась у жовтні 2017 року. В сезон дощів обвалилась частина стелі у великій залі для змагань. Тоді покриття відновлювали самі викладачі закладу. У нас така просіла, потолок просіла просто. И мы, пока не упала она тут лепка, не дай Бог тут люди играют, не дай Бог тренировки правы упадет. Будівлі шахової школи понад півстоліття. За цей час приміщення підлягало лише легкому косметичному ремонту. Як результат – тріщини на стінах, протертий паркет, пліснява на стелі після постійних протікань. Ще у 2016 році голова облдержадміністрації Олексій Савченко обіцяв терміново вирішити проблему та організувати реставрацію споруди. На балансі він буде знаходитися або у вас, або у нас. Нема різниці. Ми державні, всі службовці. І ми відповідальні за владу. І вся область орієнтується на нас. Якщо ми отак програємо, то тоді що ми можемо людям казати? Розумієте? Рік – це багато. Після цієї заяви в обласному бюджеті на 2017 рік запланували понад 8 мільйонів гривень на капітальний ремонт шахового клубу. Але через затримку підрядника відновлювані роботи так і не розпочались. А кошти перенаправили на баланс аеропорту. Цього року фінансування реставрації спортивної школи взагалі не передбачили. Про це на останній прес-конференції розповіла голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко. Є вина обласної адміністрації про те, що не проконтролювали вчасне виконання проєктних робіт. Хто должен бути? Управління капітального будівництва. В цьому проєкті бюджету не закладені ці кошти, але ми будемо дивитися на те, щоб якщо будуть в березні залишки і при виконанні бюджету, то я все ж таки сподіваюся, що цей проєкт ми знову внесемо після коригування проєкту кошторисної документації. Наразі пояснення щодо роботи підрядника від співробітників облдержадміністрації ми так і не отримали. Можновладці обіцяють прокоментувати ситуацію пізніше. А тим часом у шаховій школі діти продовжують тренуватися та брати участь у змаганнях. Здання в робочому стані, ми працюємо, продовжуємо тут грати в шахмати, вчити дітей. Но если вы пройдетесь, посмотрите, то, в принципе, оно, конечно же, не соответствует требованиям современности. Наразі у дитячо-юнацькій спортивній школі понад 400 вихованців. У закладі регулярно організовують серії турнірів для людей різного віку, як з міста, так і з районів області. Наплив в зимнє час ще більше увеличується, ще більше становиться тут взрослих і дітей. Ми не можемо відказати нікому, тому що двері шахматної школи завжди відкриті для всіх бажаючих, для всіх любителів. Просто подивитися, як тут проходять тренування. Ми всіх приглашаємо, нікому не відказуємо. Співробітники закладу кажуть, соромно, що знакова будівля знаходиться у такому стані. Навесні у Миколаєві має відбутися всеукраїнський турнір із шахів. Організатори не знають, де приймати гостей цього року. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Звідти надійшли трагічні повідомлення. Внаслідок обстрілів з боку окупантів за минулу добу 3 українських військовослужбовців загинули. Ще 3 зазнали поранень. 1 отримав бойову травму. Російські окупаційні війська продовжують застосовувати зброю, заборонену Мінськими домовленостями, і надалі провокують наших військових на відкриття вогню.
На Луганському напрямку за темної пори доби бойовиками були обстріляні з мінометів різних калібрів укріплення Збройних сил України поблизу Троїцького. Особливу вогневу активність противник також виявляв у районі Світлодарської дуги. Зокрема, на підступах до Луганського агресор неодноразово вів вогонь зі 120 і 82-мм мінометів та великокаліберних кулеметів. Окрім того, довкола Новолуганського півтори години ворог обстрілював наші позиції з гранатометів, кулеметів та мінометів різних калібрів. Деякий час в зоні АТО спостерігається зменшення обстрілів з боку агресора, розповідають військовослужбовці. Але техніка та диверсійні групи підходять майже впритул. Не сильно часто, але гуляють. В цьому плані не стесняються. Тобто вони до посадки можуть дуже легко підійти. А так, в основному, передвиження техніки. Откуда їдуть, куди їдуть. Буває часто, які катаються, тяжелая техніка, движення. Бувають, самі села заїжджають, колони, ну, прекрасно слышно. Танки сюда не заходят, но было такое, что слышали БМП хороший гул. Вот именно конкретно, где-то недалеко, километра полтора-два. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 7 разів порушували перемир'я. В одному випадку наші військові давали агресору адекватну вогневу відповідь із озброєння, не забороненого мінськими домовленостями. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Новорічне свято для дітей з інвалідністю організували в фізкультурно-оздоровчому клубі «Вікторія». Діти разом з Дідом Морозом визволяли Снігуроньку та знайомились з можливостями спорту. Галина Кругаль разом з сином Олександром у спортклубі «Вікторія» вперше. Зараз малому 6 років, але в підлітковому віці спорт може стати для нього і реабілітацією. Звісно, хотілося б, щоб він займався спортом, тільки ми ще поки не определились, яким. Ну, от, по мірі можливості будемо вже определятися, яким спортом будемо займатися, коли ми немножечко окріпнемо на ножки. До цього часу у клубі «Вікторія» займались лише дорослі спортсмени, але вже зараз триває підготовка спеціалізованих заходів для дітей. В основному у нас взрослі, але це, можна сказати, моя мечта і ціль, не тільки моя, а «Вікторії», працювати з дітками в тому числі. Вот, в прошлом году летом мы начали, это было такое первое мероприятие, посвященное защите, Дню защиты детей, вот, но план большой. Тож, вирішили подібні зустрічі зробити традиційними і запросити дітлахів на новорічні свята. Теперь мы стали привлекать молодежь, скажем так, потому что все-таки мы понимаем, что деткам в наше время уделяется не так много внимания, и в основном они занимаются реабилитацией. То есть какие-то именно праздники, более просто общение какое-то для деток у нас в городе, ну, мало. Концертну програму підготували працівники і вихованці Тернівського будинку культури. Для них це перший подібний досвід. Они ждали этого события, просто потому, что для них это все ново, незнакомо, они тянутся, и мы очень часто проводим беседы, разговариваем на тему, что все мы равны, что мы должны и обязаны. Если Бог нам дал силы, и мы можем что-то делать, мы можем подарить хоть капельку тепла для таких людей, для деток, мы обязаны это делать. Поэтому сейчас за кулисами большое волнение. Запрошені на свято діти також підготувались. Семирічна Аня Влох вивчила вірші для Діда Мороза. Як розповіла її мати, дівчинка полюбляє брати участь у концертах. Новорічне скоро свято для малого кошенята, наряджає ялинку китя. На гілках мишва вертиться, срібом світиться вершинка, у фользі смачна печінка. На святі разом з героями мультфільмів діти відгадували загадки, танцювали в мильних пухарях та шукали Снігуроньку. А на завершення запалили вогні на святковій ялинці. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня вже о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.